Величезні шматки бетону, немов град, посипалися з 16-го поверху. Єдина постраждала – ось ця іномарка. Страшно навіть уявити, які наслідки були б, якщо внизу у цей час йшли люди. Обвал стався близько 4-ї години дня і лише дивом нікого не вбив. Від страшенного гуркоту жителі сусідніх будинків повибігали на вулицю. Ми коли сиділи в кухні, я думала, це гром. Говорю, нічого собі дітям. Гром, дощ такий, лівень, що і такий гром. Оказується, це не гром. Вся дорожка була завалена повністю, завалена цими глибами. Припаркований легковик буквально розчавило брилами. На щастя, в салоні нікого не було. Власник автівки мешкає у сусідньому будинку. Однак вдома застаємо лише охоронця. Які саме бетонні конструкції і головне, чому впали на дорогу, будівельники не кажуть. На сам небезпечний будмайданчик потрапити майже нереально. Територія огороджена парканом. У офісі ж компанії коментувати будь-що відмовляються. Де прораб, де начальство якоїсь відстройки? Не знаю. За фактом обвалу правоохоронці лише виїхали на місце. Утім, жодного провадження ще не відкрили. Адже власник постраждалого автомобіля із заявою до копів так і не звернувся. По попередній інформації, представник підрядної організації вийшов на контакт до потерпілого, власника транспортного засобу. І є певна домовленість щодо покриття збитків та поновлення транспортного засобу. Утім, від ревізії будівельників це не врятує. Правоохоронці вже запланували перевірку якості робіт та техніки безпеки на будмайданчику. За результатами і кваліфікують обвал. Не виключають навіть кримінальне провадження. Єгор Ромахло, Євген Хисний, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.